Танцювальний дитячий ансамбль «Перла» існує вже 8 років. За цей час діти дали понад 24 концерти за межами України на запрошення долинян, які проживають за кордоном. У різдвяну виставу колектив збирається вже 4 роки поспіль. 4 роки тому назад прийшла така думка нашого настоятеля парафії Сонза Кшиштофа на сорці, щоб створити дитячий вертеп, з яким ми спочатку виступали в нашій резиденції, і потім ми ходили по домах, збирали кошти, які були ті кошти для того, щоб пошити костюми, бо у нас завжди недостача є костюмів. І ходили ми завжди на різдвяні свята, від дому до дому. У нас завжди люди гарно зустрічали. Також ми відвідуємо організації, які нас теж привітно нас зустрічають. Долиняни зустрічають казкових героїв з усмішками, перехожі на вулицях запрошують колядувати до свого дому. Продавці та покупці магазинів, споглядаючи дійство, знімають на камери мобільних телефонів. Директор місцевого супермаркету вважає таку затію хорошою ініціативою. Сьогодні до нас завітали колядники, маленькі дітки, які принесли в наш магазин свято, радість і благої новини. За це ми їм дуже вдячні, що вони нас так до нас завітали, привітали і нас, і всіх наших покупців. Це дуже така гарна ініціатива. Предки вважали, що колядки, які люди співають гуртом, допомагають стати добрішими. До того ж, в такий оригінальний спосіб місцеві таланти збирають кошти на лікування важкохворих дітей. Закладені звичай ходити разом колядувати. Ми також вирішили долучитися до цієї акції і збирати для хворих діток. Вони також потребують нашої допомоги. Частину зібраних пожертв діти передають на благодійність вже другий рік поспіль. Відтак, у 2015-му в рамках акції «Збережи життя солдату» благодійники передали гроші на придбання реанімобіля для фронту. Цього року кошти спрямують на допомогу важкохворим дітям.